Останні роки з розвитком інтернету друковані версії навіть найзнаменитіших видань стають частиною історії. За останнє десятиліття від глянцевих обкладинок і паперових сторінок відмовилися журнал National Geographic, газета The Independent, чоловічий Penthouse і жіночий Forbes Woman, журнали Афіша і Контракти, а також інші видання. Не встояв перед епохою діджитал і американський гламур. Видавництво Condé Nast оголосив про закриття друкованої версії журналу, яке проіснувало майже 80 років. Січневий випуск стане останнім, а після «Гламур» буде доступний тільки онлайн. У минулому році, коли кількість номерів скоротилася до 11, а на посаду головного редактора призначили діджитал-редактора Саманту Баррі, поповзли чутки про те, що Condé Nast планує змінити тактику журналу і трансформувати його із друкованого періодичного видання в повноцінну цифрову платформу. За словами Баррі, сьогодні щомісячному паперовому виданні немає сенсу, але вона допускає, що вдруг виходитимуть спецвипуски, присвячені окремим темам.